Станом на сьогодні йде плідна робота з органами місцевої влади, органами місцевого самоврядування щодо пошуку таких місць, тому що розміщувати 20 чоловік – це одне питання, а розмістити там вже 50 або 100 і 500 чоловік – це зовсім інше питання. Тобто будуть свої місця дислокації. Можете навести приклади, де визначено місця, де буде дислокація? Так, одним із перших нам на зустріч пішла Тульчинська районна державна адміністрація, тобто там є школа, яка зараз не працює, і територіальною громадою було прийнято рішення цю школу передати нам на баланс для розміщення там Тульчинського батальйону територіальної оборони. Ну, я скажу так, що в принципі в кожному районі ці питання на стадії вирішення або вже вирішилися.